Ну от, пане Юрію, я пропоную почати, власне, з цієї теми. Якось ми вже так звикли до того, що вранці читаємо в стрічках новин зведення, і, ну так відверто, уваги звертаємо набагато менше, ніж це було в перші роки війни. Чи відстежуєте ви цю динаміку, і чи можете виокремити тенденції, як окупанти нині вибудовують свою тактику? В принципі, це вкладається в парадигму того, що вони хвилями можуть нарощувати для того, аби так чи інакше ініціювати зустрічі чи можливо десь протискати свої ініціативи, намагатися сісти за стіл перемов? Ну, я думаю, що тут відслідковуєш кожного дня. Єдине, що, як на мій погляд, ну, можливо, просто менше про це почали говорити в засобах масової інформації. Але за великим рахунком у нас майже кожного дня обстріли. Не те, що майже кожного дня. Там 9 порушень, 16 міномети, великокаліберні гармати, там гаубиці вже використовували, по-моєму, позавчора. Майже кожного дня у нас або поранений, або загиблий наш вояк. Кількість обстрілів весь час збільшується. Тобто, якщо раніше там був один, два, три, то сьогодні, от я вам кажу, 9, 10, 12. Причому, якщо десь рік тому подивитися, то це була стрілецька зброя, то сьогодні міномети, артилерія. Танки поки що не бачу, щоб танки застосовувалися, не буду брехати, але ОБСЄ фіксує, що танки розташовані до батальйона включно поза тими місцями зберігання зброї, де вони повинні були знаходитися. Батальйон – це 30 танків, 31, там, таким чином. Інколи там рота. 10 танків. Вони фіксують, що такі є, фіксують самоходні артилерійські установки. Тому ми бачимо, що все це відбувається. І сказати, що, я не знаю, десь півроку на якійсь програмі, одному з представнику ТКГ, пану Арестовичу, я сказав, що фактично ідея зупинити війну, просто переставши стріляти, вона не спрацювала. Він заперечував, але, ну, можна заперечувати будь-що, але факти не заперечуєш. Кожного дня йде обстріл. От сьогодні один наш військовий підірвався на міні. Тема складна, бо з одного боку багато говорять про те, що це за міни. Чи це бійці підриваються на тих мінах, які диверсійні групи закладаються, таки проникаючи ближче до наших? Є такі випадки обстрілів, так назване мінування, коли обстріл ведеться, і міни розкидаються. І не вибухають. І не вибухають. Вона міна, вона лягає і тоді чекає свого. Тобто, я не можу сказати, що там було конкретно, але неодноразово були диверсійні. Якщо пам'ятаєте, у нас було, по-моєму, 3 загиблих. І хоча наше командування почало розповідати, що це там, ну, не туди пішли, не так, але, ну, всі хлопці, які там були, і особисто ті, які там бачили ці міни, бо це були протитанкові міни, на яких не підриваються бійці, бо вони протитанкові. Ну, тобто, і тоді було, що це диверсійна група. Якщо відбулося зараз, тяжко сказати. Але якщо це не тяжке поранення, да? Тобто задовільний стан, дай Боже, щоб йому здоров'я, хлопцеві нашому. Але, скоріш за все, це саме мінування під час обстрілів. Якщо говорити про 120-й калібр, обстріли, яким фіксуються дуже часто, це ж по суті зброя заборонена згідно Мінських протоколів? Ну, а коли стріляють 122-мм артилерію, це теж заборонено. Все, що більше 100 мм – заборонено. Від 100 і вище. І по суті вже стало, мабуть, для нас технічною справою фіксувати це, передавати до ОБСЄ, передавати нашим західним партнерам і хіба що ініціювати нові онлайн-засідання ТКГ? Ну, наскільки я знаю, останнім часом армія відповідає. В 9 випадках з 10 йде відповідь. Вона достатньо... Калібром відповідним? По-всякому. Наскільки я знаю, ми не порушуємо жодних умов. Але, вибачте, терпіти це теж не можна.
Єдине, що треба розуміти, що наші війська сьогодні позбавлені офіційно можливості вести розвідку. Як, вибачте, ну, пішу так. Ну, таке перемир'я підписане. Ну, треба ж розуміти, що ти підписуєш, а не просто підписуєш, що тобі підсовують. Особливо тоді, коли дуже хочеться поїхати в Нормандію і подивитися в очі Путіна. Треба досягнути миру. Ну, ви мені вибачте, ну треба бути ну, надзвичайно обдарованою альтернативною людиною, щоб розуміти, що миру з Путіним не буде. Що, куди ти нам не заглядає? Колись Порошенко хотів миру з Путіним досягти. І як? Ну, не вдалося. Не вдалося. Не вдається але, і зараз. Вибачте, ну, Порошенко, як мінімум, не виходив і не казав, що давайте зупинимо вогонь, і тоді настане мир. І, ну, тут є питання, я не хочу обговорити. Ну, я можу сказати, що була обіцяна, що от ми, якщо до кінця року 19-го не будемо, не досягнемо миру, то ми будемо... План Б. План Б. Вибачте, який не чирить? Не нагадаєте випадково? 21-й. Скоро буде 2 роки, як закінчити термін. Ні Б, ні В немає. І коли, вибачте, в 19-му році на багатьох програвах представників на майбутньої адміністрації, а вже і діючої адміністрації. Ми казали, що війна не закінчена тому, що ми не хочемо її закінчити. І от сьогодні, як нормальна людина, я не можу пред'явити претензії Зеленського, що він не закінчив війну. Я не можу цього пред'явити, тому що я чудово розумію, це не в його владі. Але я можу пред'явити претензії, чого ж ти тоді рота відкривав і розповідав, що хтось війна продовжується, тому що там хтось наживається на війні, ми її закінчимо і так далі, тому подібне. От чому питання.